Від мініатюр до натурального розміру. У Приазовському державному технічному університеті створюють пластикові 3D-моделі органів. Принтери для друку об'ємних предметів на кафедрі біомедичної інженерії встановили за кошти Євросоюзу. Для того, аби роздрукувати реальні зразки, лаборанти використовують дані МРТ. Набір знімків з комп'ютерного томографу. І на його основі, за допомогою сегментації, ми виділяємо ті частини, які для нас цікаві. Ще одним напрямком отримання 3D-моделі є 3D-сканування. Лікарі можуть одразу бачити, як змінюється вигляд людини. Таких сканерів у наявності два – стаціонарний та переносний. За кілька хвилин можна отримати 3D-модель будь-якого об'єкта, наприклад, моєї голови. Також на кафедрі діють лабораторія віртуальної реальності та лабораторія з ремонту медичного обладнання. Ми можемо працювати з усіма оперативними направленнями нашого здравоохранення, з хірургами, з окулістами, з лор-врачами, з медичним університетом. Ми можемо обучати, допомагати їм обучати їх студентів, починаючи з таких фундаментальних наук, як, скажімо, анатомія, там, фізіологія. Зокрема, університет співпрацює з відділенням реконструктивної хірургії у першій міській лікарні. Тут за останні 3 місяці пан Сергій переніс декілька операцій. Установка зубів, штифтів – це трошки було боляче, але вона терпима, скажімо так. І дві операції – одна операція на руці, правою рукою ремонтували, і одну на лиці. У складних випадках наочна модель незамінна, кажуть хірурги. Найголовнішим є те, що ми можемо візуалізувати конкретний, наприклад, цього пацієнта перелом, точно знати його розміщення, як він пролягає, чи якісь судини потрапили, або конкретно тут зуби по лінії перелому. Ще 3D-моделювання корисне у травматології, адже за точними пластиковими макетами можна зробити протез. Сейчас идет эта тенденция к развитию тому, что нужен индивидуальный имплант, то есть 3D-моделирование нам позволяет изготавливать эти металлоконструкции. То есть вот к этому мы идем. То есть можем уже собрать там уже и половину таза сделать. Может уже наступит время и весь скелет будем собирать. Медики додають, у майбутньому ми друкуватимемо цілі органи на біо-3D-принтерах, тож нинішні технології дадуть для цього необхідні навички. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».